Всім привіт, друзі! Дуже радий вас вітати. Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Власне, і так правильно, ви розумієте, що це єдиний головний критерій, який є. І я дуже сподіваюся, що у вас ніколи не було сумнівів, що тут могли з'явитися нецікаві і неважливі люди. Ну, а сьогодні буде людина, з якою мені буде трошки складно говорити про серйозні речі. Тому що вона-то про них говорить, як ніхто, круто. Проблема в тому, що... Точніше, не проблема, просто питання в тому, що ми з нею останні вже майже 4 роки ведемо сатиричні програми. Але це ніяк не відміняє того, що ця людина є одним з топових українських журналістів, громадських активістів. Причому вже, я так розумію, можна говорити, третій десяток років вона тримає цю пальму першості. Тому що вона почала ще це в 2000-ні робити, коли більшість з нас дивилися телек і думали, що це за говно. О, боже, нарешті! І там з'являлася вона, друзі. І це, друзі, ніхто інший, як Наталія Соколенко. Добрий день, пані Наталка. Привіт, привіт. Дякую за представлення. Я подумав, що ти скажеш, що ти хотіла сказати, що я стара? Про треті десятих років ти була така. Ах ти старий джист! Піро під ребро. Ну, зрештою, вибачте, воно, знаєш, коли ведеш з собою історичні програми, то хочеться ж, так сказати, передати привіт. Ну, а якщо серйозно, друзі, якщо раптом не в курсі, взагалі-то Наталія Соколенко, крім того, що вона продовжує свою журналістську роботу, це людина, яка дуже багато віддає громадському активізму саме в плані судової реформи. В першу чергу. Це людина, яка нею займалася ще до 2014 року, хоча тоді у нас не можна сказати, що була судова реформа, звісно. Була. І при Януковичі була. Там же Портнов, автор тієї судової реформи. Він із триступеневої судової системи нашої першої інстанції, апеляції Верховного суду зробив 4-ступеневу. Ну, тому що в нього там не виходило взяти повністю під контроль Верховний суд, то він зробив оці вищі господарські, адміністративні, спеціалізовані. І Верховний суд, ну, типу, поставили, ну, можна сказати, в стороні від судової системи. Але з цим вже покінчено. Але була тоді судова реформа при Януковичі теж. Це якась така перманентна річ, в якій живе Україна. Постійна судова реформа. А судами все гірше і гірше, називається, стає. Я тобі більше скажу. Американці, щедрий американський народ дає нам на судову реформу гроші вже 16 років. Проблема... Я написала навіть блог на Українській правді, написала, от коли було 15 років, це торік, 15 років судовій реформі, дайте медаль Піскуну. Піскун – це прізвище не прокурора, а Олександр Піскун. Це один із менеджерів, українських менеджерів USAID тут в Україні, який дуже хорошо прилаштувався на хлібне місце. Розумієш, можна реформувати до безкінечності. Тобто вони ту підтримку щедрого американського народу на справжню судову реформу якось так використовують, коли підтримують і тих, кого треба реформувати. Ну от я кажу в даному випадку про минулий склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Тобто на них витрачали оці гроші від щедрих платників податків американського народу, хоча їх треба було просто їм руку, треба було не подавати, і американцям в тому числі, після того, що вони, як вони почали реформу вже часів Порошенка. Що там є така Наталя Петрова. От і не вдвох сіли 15 років тому. І я піднімаю старі газети за 2006 рік, коли вони вирішили, значить, американці, що треба якось українцям допомогти з цієї судової реформи. Оці двоє, Піскун і Петрова, вони сіли на потік, розумієш, і рулять ним. І досі сидять. Оце люди вміють, а ти, Гаврюша, тут як кроти оце, ну ладно. Ну окей, Наталка, ну як би... Ти б так не зміг, я тебе знаю, бо ти совісна людина. Та ладно, тут залежить, скільки грошей платять. Та ладно. Кажуть, всі совісні, поки не побачать перший гонорар. Ну, то таке. Якщо серйозно, то от опиши, будь ласка, що зараз відбувається, тому що я певний, більшість людей вже просто втратило розуміння того, що там відбувається. Якісь ВРП, ВККСУ, там, з'їзди, судді, голова пухне, я вибачаюсь. Що взагалі, тобто, ну, от магістрально з нашою судовою системою, які там найбільше питання, чому у нас суди спокійно продовжують відмазувати Саню Трухіна, який таки дійсно змог спокійно уйти в ліс. 150 тисяч знайшли свого адресата. Ну там просто, ви ж пам'ятаєте, цього ушльопка із партії «Слуга народу», який влаштував на минулий День Незалежності двіж Париж на Бориспільській трасі. Все нормально, вже суд на днях прийняв рішення. І так і не його ж покарали. Водій на себе все взяв. Ну як зазвичай. От той роками, який насправді, звісно, за кермом не був. Ну, менше з тим, що з судами? Розказує Наталка так, щоб навіть найбільш незацікавлені люди зрозуміли, чому срака, чому це важливо розуміти і що з тим робити, я би сказав так. Ти Цицерона знаєш? Ні. Жартую. Знаю, звісно. Так от треба, щоб зрозуміти, чому у нас така повна срака з судовою системою, треба згадати Цицерона і взагалі антиків, античних філософів. Ніхрена собі. Чому? Тому що, от розумієш, європейська цивілізація, і ми разом з цією європейською цивілізацією, от ми розвивалися на тих засадах доброчесності, як вимоги до суддів, до різних людей, наділених державною владою. Бо суди – це ж і є державна влада, одна з гілок. Але в певний момент, коли Росія нас окупувала, ми зійшли з цієї дороги, бо там був певний розвиток. Були антики, потім був Джон Локк, Жан-Жак Руссо. Вони всі розвивали це поняття і вимоги доброчесності, зокрема до тих же суддів, і незалежності. Англія розвивалася, інші європейські країни, і ми з ними. У нас же, якщо взяти Конституцію Пилипа Орлика, конституційні акти Пилипа Орлика, не став цей документ Конституцією повноцінною, на жаль, але там в цьому проєкті, називаємо це проєкт, є розділення гілок влади, от на незалежну судову владу теж. Ох, ти так здалека почала, Наталка. Це важливо, це все пояснює. І там сказано так, що які би рішення суд не ухвалив, то ясновельможний гетьман, хоч би як би йому це рішення не подобалось, мусить його виконати. Не мусить, як зараз, зателефонувати і сказати: «Алло, ти що не знаєш, хто такий Трухін, ти що не знаєш, що він носить готівку туди депутатам у парламент, ти не знаєш, що в його чемодані, ти не знаєш, що то за ті 150 тисяч їхали з ним в багажнику, коли оце ДТП сталося, розумієш?» Тобто гетьман мусив виконати це рішення суду. А в той же самий час Петро I, який окупував... Дякую, що ти уточнила, а то знаєш, одразу там гетьман, Петро... Порошенко. Ні, не той. Хоча між ними багато спільного. Та ладно, між Петром Порошенком і Петром I? Не ображай Порошенка, насправді. Я тобі це кажу, як людина, ти знаєш, з моїми поглядами. А може він не вважає це за образу? Я думаю, що вважаю. Ну окей. Тепер точно. Так от, Петро I тоді, коли Орлик робив цю конституцію, проєктував незалежну Україну, то окупант тодішньої України Петро зробив такий орган державний сенат, в якому сумістив всі функції: судову, виконавчу, законодавчу, і церкву туди запхав, призначив сам членів цього священного синода, і синода туди ж, призначив, і все, це був, і суд, зокрема, був останньої інстанції. Тобто ніяких вимог доброчесності сам Петро I до кандидатів до цього сенату не пред'являв, розумієш? Не висував. Ну, тобто, він призначав людей, щоб виконували... Хочете, я вам відкрию секрет про Наталку Соколенко? Вона просто вчиться на юрфаці. Я вивчилася. І от вона просто вирішила, знаєте, показати, що не даремно вчилася. Ну, ви розумієте, я жартую. От, і далі ми розходимося, розумієш? Ми з тобою ніколи не розійдемося, Наталка, не сподівайся на це. Це точно. І от Росія іде тим, що вся влада, вона самодержавна, а Європа далі розвиває ці інституції, і далі в європейських країнах зміцнюється розділення гілок влади і ці вимоги до суддів, і поняття доброчесності, як вимога, як критерії до суддів, і до посадовців, до парламентарів. Ясно, що у них бували там свої періоди в історії, коли це все занепадало, потім піднімалося, але вони все одно якби йшли. А ми дійшли, докотилися до Радянського Союзу, де цей генеральний прокурор Вишинський говорив, що не існує суддівської етики, не існує такого поняття, існує тільки соціалістична етика, одна для всіх. Тобто, що роботяга, що продавець в м'ясному якомусь цьому відділі, що суддя, от у них у всіх одна етика, не було особливих вимог. І от ці судді, які зараз у нас, це, напевно, 95%, може 99%, це люди, які отримали оцю освіту в стилі Вишинського, що немає окремої судової етики, немає поняття про доброчесність. І вони так мислять. Вони мислять себе в категорії під владою, розумієш? Або під владою корупції. Це, ну, або якби все разом. Вони не мають відношення до того нашого уявлення, яким має бути суддя. От почитайте, не полінуйтеся, зайдіть в інтернет, почитайте, що пише Цицерон про уявлення, яким має бути суддя. І ви все зрозумієте, ви зрозумієте, що ви теж такого суддю хочете. Тільки судді наші не хочуть змінюватися. І от уявіть, ця доброчесність, поняття існує більше 2000 років на Заході, так, в західній культурі, і ми там існували. А в Конституції України слово «доброчесність» як вимога до судді з'являється в 2016 році. До того навіть вимоги не було до громадянина, який хоче статус суддею, що ти маєш бути з такими моральними характеристиками. Ну, тобто ти маєш бути чесним, ти маєш бути активним в відстоюванні цієї чесності, доброчесним. Так? Ти просто мав би мати якийсь там стаж і юридичну освіту. Все. А що ти там робив? Чи ти брав хабарі? Чи ти пиячив за кермом? Взагалі, що ти десь виступав? Що ти писав в своїх соціальних мережах там про Росію, матушку, наприклад, чи царя-батюшку? Це всім було пофіг. Тобто призначали всяку наволоч, всяку потарач. А відділ кадрів останні 10 років до Революції Гідності, відділ кадрів судової системи складався з 3 осіб. Тільки тримайся за стілець, не падай. Де? Відділ кадрів? В Україні. А, всієї. От у нас є судова система, а там на вході є відділ кадрів. Хто... А, ти так фігурально кажучи. А то я думаю, про який орган ти говориш зараз? Так. Ну. Фігурально. Цей орган складався з Віктора Медведчука. Серйозно? Так. З Портнова? Ківалова, Сергія Ківалова і Портнова. Оці троє призначали людей. От як в судову систему, бо вони мали повноваження. Там, наприклад, Портнов був в Вищій раді юстиції, тоді це називалося. І очолював департамент відповідний у президента Януковича. Вибач, при всій повазі... А Медведчук теж був у Вищій раді юстиції. Але ж при Януковичі він був підшконка, і не тому, що Янукович хороший, що він конкурент. Ну, я кажу про 10 років. Зараз я розповідаю тобі. Потім він випав з цієї Вищої ради юстиції, і коли хотів поновитися у Вищій раді юстиції, то Портнов забезпечував тиск на суддів львівських, які не давали поновитися Медведчуку на посаді. І він там закидав запитами, він уже був і депутатом, і в Вищій раді юстиції, і треба до честі львівських суддів, наприклад, суддя Гирич такі є, вони витримали тиск Медведчука і Портнова. Тобто судді нормальні у нас є, їх небагато, але вони є. І виходить, що правова система, взагалі система наша, ну, устрою нашого суспільного, вона дозволяє суддям чинити опір. І Портнову, і Медведчуку питання, чого чинять опір одиниці, розумієш? Так от, щоб ви розуміли, от є такий всіми знаний суддя Павло Вовк, який голова окружного адміністративного суду Києва. От всі троє долучилися до того, щоб його призначити на цю посаду. Його призначили за допомоги, ну, рішеннями Портнова і Медведчука, це були їхні кадрові рішення, на посаду суддів в окружний адміністративний суд Києва. А до того, як стати суддею, він був помічником Ківалова, народного депутата. Тобто Бінго. Павло Вовк – це така ілюстрація, от не можна ж матюкатися, так? На жаль. Ілюстрація того... Звездиця. Гаплика. Звездиця. Ні, Віктор Кабак, відомий літературний редактор, який працював на багатьох телеканалах, коли ми його просили от, перекласти українською мовою цей стан тотального божевілля, на букву «П» починається, то він перекладав це як «гаплик». От «гаплик». А мені звіздець більше подобається. І було бажання в людей, які вийшли на Майдани в 13-14 роках, позбутися цієї наволочі. Ну, вони діяли так, як вони діяли під час Революції Гідності, брали під варту побитих, навіть жорстко побитих беркутовцями людей, забирали права в учасників автомайдану, забороняли мирні мітинги і так далі. Мало хто був покараний після Революції, тому що ж кадровий відділ сформував цю систему, і вона досі підпорядковується Портнову, Медведчуку і Ківалову. Наведу простий доказ цієї тези. Справи по розстрілах на Майдані і взагалі все, що стосується Майдану, там вже практично нікого не покарали. Судді дуже зухвало, безбоязно, безбожно, просто усіляко затягують розгляд цих справ. Ну, тобто, виходить так, що є, от як каже Віталій Титич, захисник родин Небесної Сотні, що у судовій влади є певний консенсус нікого не карати за те, що відбулося, за ті злочини, які відбулися на Майдані в 2013-2014 роках. Отака історія. І у Порошенка змінити цю систему не вийшло. Там була спроба реформувати, не вийшло. Не знаю, мені здається, він цього не хотів. Ти маєш на увазі, нарешті хоча б ОАСК цей долбаний? Ні, він не хотів, розумієш, там треба було, не можна було просто, наприклад, позбутися Портнова, а самому очолити цих покидьків. Він так хотів? Ну, виходить, так, виходить, що він так хотів, судячи з результатів. От я теж у античних мислителів багато є такого, знаєш, таких настанов багато зустрічається, що ти не слухай, що людина говорить, ти подивися, що людина зробила. От ми дивимося на судову систему, дивимося будь-яке соціологічне опитування. Довіри до судів немає. Дивимося опитування бізнесу, які проводить там Європейська бізнес-асоціація, Американська торгова палата. Довіри нема до суду, до того нового Верховного суду нема довіри, тому що підприємців в тих самих умовах працюють, в умовах вимог сплати хабарів, затягування розгляду справ і так далі. Тобто не відбулося. Тому що, ну а як, треба було просто позбуватися всіх покидьків, а не так, що спробувати перепідпорядкувати собі людей Портнова. Мені здається, це неможливо. Тому що от Сергій Горбатюк, пам'ятаєш, що він очолював департамент спецрозслідувань у Генпрокуратурі, і інші багато хто говорять, що Портнов досі знімає телефонну трубочку і телефонує, і каже, а пам'ятаєш, як я там когось там загнав? Так і тебе так загнав. Ну давай так, Наталка, я тобі скажу, що це чепушила мерзка Андрюша Портнов, трус і ублюдок, який, до речі, втік 4 червня з території України. Як заявив секретар РНБО Даніла, він мав на це право, бо він же у нас багатодітний отець, ублюдок цей мерзкий. Хоча мав би під шконкою сидіти там, де йому і місце, насправді. Ну це чепушило дуже люблять роздувати хвіст і розказувати, що він тут такий великий, і він ко всьому має відношення, і він тут всіх тут паєш. Насправді, я от чесно скажу, для мене це було велике питання, наскільки великий вплив він має. Я тобі скажу відверто. Я, звичайно, в формі мови... І на суди, ну будь-кого. Тобто, знаєш, коли кажуть, Татаров – це людина Портнова. Колись була. Розумієш? Колись була. А я впевнений, що зараз Татаров, навіть якщо йому подзвонить Портнов, він скаже, Андрюша, я тебе, звісно, все, ну, типа, я як-небудь сам розберусь. Тобі не здається, що це говно вже втратило вплив? Тим більше, він же ж явно, ну, він же тут, що тут сидів до 4 червня? Я впевнений, що Портнов сидів, тому що він мав бути в цьому уряді російському колаборантському. Ні, Богдане, я не знаю про Татарова, але я знаю про суддів. І що вони дійсно йому, а чому? Він хто взагалі? Чи Пушила, яка в Австрії сидить? Він коли був, пам'ятаєш, по старому закону, по старій Конституції суддів спочатку на 5 років призначав президент. Ну? То Портнов очолював у нього цей департамент, який йому готував ці проєкти указів про призначення, значить, на посаду, і він провів сотні співбесід. Не знаю, він, напевно, має компромат на тих суддів, тому що, ну, там же ж правило було, що без компромату людина не могла просуватися по кар'єрній сходах. Чи він їх залякує, а вони сцикуни? Не знаю. От є такий орган Рада суддів України, ну, здавалося б, по назві Рада, ну, типа, ніхто. А насправді, за законами, їм надано стільки повноважень, вони делегують скрізь там представників, да, або формують список представників, наприклад, судової гілки влади в різних органах від з'їзду суддів. І вони повністю під Портновим лежать. От досі? Богдан... Досі. Можна я спитаю? Досі. Чому? Хто ця людина? Хто він? Він реально уже невдаха. Дивись, ну почекай. Це важливо. Він повернувся одразу, коли він думав, що, значить, от Петю завалять, я вернусь і буду главним. Навіть Зеленський в 19-му році, коли, ну, Зеленський тоді міг все. Все-таки в нього, слава Богу, тоді вистачило розуму не призначити, як подейкували його там прокурором чи ще якимось. Ти дійсно вважаєш, що він реально продовжує, ну, тобто, впливати? Ну, на плівках НАБУ, як скидали голову, попереднього голову Ради суддів, як ставили, там, втручалися в роботу Конституційного суду і так далі. Там же все є проєкт, тобто, фільм «Слідство інфо». Тобто, ну, будь досі ласка, Андрій Портнов... Ні, ну, дивись, там в основному мова йде про події двох трьохрічної давнини. Давай, я ж кажу. Ми Етичну раду обирали. Етична рада – це новий орган уже згідно реформи, яку розпочав Зеленський, судову реформу, яку розпочав Зеленський, етичну раду формували восени. Ну, і він все одно зберігає менше року тому. І от дивися, її треба було сформувати для того, щоб перевірити на доброчесність всіх кандидатів, які там будуть призначатися в Вищу раду правосуддя. Цю етичну раду треба було сформувати. Значить, Рада суддів України спершу дуже сильно блокувала саме формування цієї етичної ради. І є один телеграм-канал, не буду його рекламувати навмисно, який Портновський. І вони там просто чепушили цю етичну раду і Зеленського, і всі, хто намагався цю етичну раду створити. Але потім все-таки в результаті, я не знаю, якихось перемовин чи що там сталося, Рада суддів України все-таки погодилася, що вони делегують трьох членів, 3 іноземці і 3 члени. Ну, один Лев Кишакевич, він просто суддя Верховного суду, і в нас немає інформації про нього. Ну, об'єктивно, яка би його там порочила, ми не знаємо, що це за людина. Бракує інформації, так. А ще один такий на прізвище Трясун, суддя, дуже цікавий суддя. Його рідний брат був полковником Беркута Київської області під час Революції Гідності. В відомостях він там фігурує отримання премії там від Януковича і так далі. Це рідний брат. Так оцей суддя Трясун відпустив з-під варти підозрюваного у розстрілах на Майдані. Розумієте? Його ця Рада суддів призначає в етичну раду. А другий, боже, як же ж його прізвище, не згадаю зараз. Суть важлива. Ще один, він пише, мотиваційний лист до етичної ради, пише: «Я близнюк, і цим все сказано». Розумієш, я дуже комунікабельна людина. Між тим, його доньці невідомо, хто з невідомих причин подарував 6-кімнатну, по-моєму, квартиру в Харкові, купа майна незадекларована. Я сподіваюся, на Північній Салтівці. Вибачте, я в цій повазі, ну просто от таким ублюдком хочеться, щоб... Але ти ж заходиш в інтернет, набери склад етичної ради. 3 з 3 українських суддів, які представлені в цій етичній раді, яких обирала Рада суддів, такі собі Володимир Сіверін, він суддя у відставці, і, як я вже сказала, його донька з якогось переляку отримала 6-кімнатну квартиру в Харкові, 222 квадратних метри, ще син отримав подарунок житло, там з машинами повний бардак із декларацією їхньої вартості, реально все. Але він найцікавіше, його якби ситуація для нас, це те, що Володимир Сіверін, коли йому вже наближалося 65 років, і він мусив іти вже у відставку, вже точно, так закон говорить, то він хотів собі змінити дату народження і в суді довести, що йому не 65, а 64 роки. І що цікаво, от по новій даті він уже би ставав би не близнюком. У нього там, так він народився в червні, так по тих документах, які є зараз, а в суд він подавав, що він народився на рік раніше, в липні. То в липні вже він мав би бути там... за гороскопом Левом, напевно, все. Ну, це просто, ну, це покидьки. Може, знаєш, це покидьки. Ну. Там є один знак зодіаку, який ти, здається, забула. Знаєш, як він називається? Який? Мудак. Айдія. Так от, і от уяви, етична рада, в якій 3 іноземців з дуже хорошою репутацією, і от 3 наших, 2 з яких, ну, просто покидьки. І їх обирає з усіх охочих, а там, повір, охочі були хороші, доброчесні були судді. Наприклад, суддя у відставці Василь Клюба, він пішов добровольцем, і він зараз в Збройних силах України вже півроку, розумієте? Тобто це чоловік, якому на 25 років, ну, суддя у відставці, так? Але він пішов, і торік, от менше року тому, він подавав свою кандидатуру. Тобто Рада суддів могла вибрати його, розумієш? Але вибрали оцього Трясуна, який відпустив Олександра Білова, підозрюваного у розстрілах на Майдані, і оцей Сіверін, близнюк, астролог і так далі. Ну, що сказати? І це робить Рада суддів. І я вважаю, що Рада суддів, вона досі під контролем Портнова. і грошей. Я просто не можу зрозуміти, чим він їх може тримати. А може компроматом? Моє припущення. Який страх у компромат? Ну що Портнов, ну дивись, ну окей, хорошо, давай повернемо. Він проводив співбесіду з більшістю з них. Це було 10 років тому. Ну зараз 2022 рік. Ми говоримо про події 11-го, умовно кажучи, 10-го року. Ти хочеш сказати, що досі ця людина, яка там обіцяла, що вона там всіх там, ще я пам'ятаю, як там в 20-му році він там обіцяв, що там всіх там згноїть і так далі. Що-то не згноїв. Так це питання до суддів, чому вони живуть так, чому вони діють так, чому вони обирають так. Добре, у мене, ні, ну так от, власне, хрін би собі з ним Портновим. Ну просто я кажу, як через фільтр Портнова пройшли через горлишко Портнова, Медведчука і Ківалова ті судді, які працюють. От, ні, уяви, ти влаштовуєшся на роботу, ти хочеш прийти на роботу, приходиш у відділ кадрів, от я відділ кадрів. Я Портнов. А ну-ка влаштуйся до мене на роботу. Якою ти маєш бути людиною, щоб влаштуватися на роботу до Портнова? Богдане, ти би не влаштувався. Я зрозумів. Дивись, от у нас, скільки я пам'ятаю, близько 7 тисяч суддів в країні, так? Ну зараз менше 5 вже. Менше 5. Вакансій 7 тисяч, а так менше 5. Ще раз, тобто вакансій більше, тобто багато не зайнятих. Чому, до речі? Ну, тому що це питання до попереднього складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка так працювала, що вона не виконувала цю свою функцію кваліфікаційного проведення цих процедур, необхідних для того, щоб далі передавати вже Вищій раді правосуддя і президенту на призначення нових суддів. Чому вони не переводили це? Рада суддів, ВККСУ, ВРП. От, вроді, все розумієш, але я думаю, ну, боже, воно так, взагалі, стільки... Ну, давай простіше. Тобто, органи, які відповідальні за добір суддів, от є там громадяни з вищого юридичного освіту, які хочуть стати суддями, і той орган, який може далі дисциплінарно карати, навіть без рішення суду просто звільнити. От суддя, як вовк, засвітився на плівках НАБУ, кинув тінь на репутацію усієї судової системи. Значить, вони наділені правом без рішення суду його просто звільнити. Я з тобою не погоджуюсь насчет репутації, там просто нема на що тінь кидати. Ну, я до прикладу. Або зупинили поліцейські суддю п'яного, або бачить цей орган, ну, ми говоримо одразу про два органи, так? Або бачать вони, що суддя відмазує всіх водіїв, які зупинені були по притягнуті до відповідальності по 130-ті. Тобто, ну, всіх п'яниць відмазує, а інколи і по 2-3 рази. Все, цей суддя, значить, не справляється, розумієш? Або бачать вони, що майнова декларація, як у Саніна, який заборонив Майдан, в нього після цього рішення з'явилася яхта. Яхта, вдумайтеся, дружина дала позику комусь там чи 50, чи 200 тисяч доларів. Ну там такі статки, знаєш, як в Польщі зробили, ще в 89-му році вони ввели дуже таку сувору цю вимогу декларації майнової для судді. Якщо от є декларація, яку подає суддя, і є дані податкової, де нарахування всі там, якщо воно не б'ється, не сходиться, ніхто не розбирається чому, звідки та яхта, ніхто не розбирається, просто звільняють суддю, так закон говорить. Що ти, якщо, можливо, тебе це здивує, наших слухачів, у нас не тільки закон це говорить, у нас говорить і Конституція, що так само, от в 16-му році з'явилася ця норма. Не б'ється, треба звільняти. Але ці органи, які можуть взяти цю Конституцію, подивитися на майно судді Саніна і сказати, пішов нафіг. Вони це не роблять. Ну, звісно. Тому що вони всі, я знову повертаюся сьогодні до античності, як Марк Аврелій говорив, що не обманюй себе і не журися, не бісися з приводу того, що якась людина щось таке зробила, вчудила, і ти шокований, засмучений і так далі. Ти запитай себе чесно, як ти думаєш, з якого тіста зроблена ця людина? От людина з такого тіста зроблена, значить вона може діяти тільки так. Значить, оці люди, яких Портнов добирав, вони не можуть інакше діяти. Наталка, добре. Окей, я з тобою погоджуюсь, але дивись, ну, по ідеї, у нас вже просто весь цей двіж триває від, там, уже 9-й рік, ну, з 14-го року, вважай. Ти сама кажеш, що вже дуже багато є, ну, скажімо, просто банально вакантних місць, ну, це вакантні місця, я думаю, в якихось районних судах невеликих там і так далі, ну, в основному. Ну, в апеляції теж. Ну, окей. Я хочу зрозуміти, чи є таке поняття, от ми постійно оперуємо поняттям судова мафія. От це такий сталий вираз з усіх там, типа, журналістських розслідувань. Тобто, ну, я розумію, що є суддя Вовк, є окружний адміністративний суд Києва, у нього там є близький круг людей, з якими він спілкується, ну, це пару десятків. Чи є взагалі от якогось от поняття, от, що всі судді майже об'єднані в якусь там структуру, так, вони один з одним спілкуються? Кстати, пам'ятаєш того утирка суддю, як же в окулярчиках долбодятел, який там, що там на тебе намагався наїжджати в коментах? Він же мені почав писати теж. Я йому пообіцяв, що якщо коли-небудь я буду в його місті, я йому просто розтовчу пику. З великим задоволенням. До речі, якщо ти, мудило, дивишся наш ефір, я обіцяю, що я це зроблю. Чесне слово. Ну-ну. Є ця судова мафія, і те, як, наприклад, голосує з'їзд суддів. Та, от, з'їзд суддів – це такий орган, та, який там збирається і, наприклад, обирає членів Вищої ради правосуддя або обирає суддю Конституційного суду там, і так далі. От те, як вони голосують, це є ілюстрацією цієї мафії. Вони узгоджують там свої рішення? Ти знаєш, якби прибрати… Вони об'єднані якось? Об'єднані. Як? От що це? Ну, от є 10 людей, які входять в цю судову мафію. Але ж їх 3,5 чи 4 тисячі. А всі інші… Досі? Всі. Чому? Інші досі. За винятком кількох суддів, яких можна порахувати на пальцях. Раніше було 2 рук, зараз уже однієї руки. Розумієш? Тобто, а куди ви ділись? На фронт, ти маєш на увазі, люди пішли? Чи що? Деякі в відставку пішли. А, відставку. І на фронт. Декілька на фронт, а деякі пішли у відставку, просто не витримали цього, ну, божевілля. Їм огидно було просто, вони цим гидували. От як Віктор Фомін, суддя, який давав дозволи там на обшуки у суддів Окружного адміністративного суду Києва. От його ці органи судової влади, які мусили би його підтримати, навпаки, показати, от дивіться, людина не боїться, людина виконує свій обов'язок. Вони його просто придушили, вони, ну, як то називається... Ну, переслідували, знищували людину, і він пішов у відставку. Слухай, а скажи мені, будь ласка, ще один момент. Тобто, я так розумію, що от ми завжди все скидаємо тільки на владу. Що там винний Порошенко, винний Зеленський і так далі. Але я так розумію, що, ну, судячи з твоїх слів, оцей от судовий спрут, він собі цілком самоорганізований. Тобто, да, вони з одного боку оказують услужки, коли треба владі, але по факту у них свій інтерес. І їх інтерес – це самозбереження, і їм за великим рахунком абсолютно насрать, хто при владі. Я правильно розумію чи ні? Ти правильно розумієш, але вони входять в колаборацію в різний спосіб з кожною владою. Десь там шантажем, десь пропонуванням послуг, як Вовк казав, політична проституція і так далі. Дивися, у мене до тебе просте питання. От якщо Зеленський такий весь із себе незалежний, хоче провести справді цю судову реформу… Не хоче, одразу відповідаю, не хоче. Ну, і незалежно від судової мафії, хоче їх там... Не хоче. ОАСК існує, Вовк при посаді. Ну, все, розумієш? Скільки там вже пройшло, коли Зеленський вніс невідкладний законопроект, який Верховна Рада більше року? Більше року, 1,5 роки вже пройшло, так. І Зеленський сам пояснював, його якось запитали, він на прес-конференції в 21-му році пояснював, ну, є впливові люди, які цьому завадили. Така, типу, констатація факта. Камон, які впливові люди могли вплинути навіть не на президента, це ж Верховна Рада ухвалює, народні депутати, у кожного індивідуальна присяга не Зеленському, не Портному, українському народу. Зеленському, в даному випадку Зеленському, вибач, ну давай речі своїми іменами називати. В нинішній Верховній Раді, от, до речі, я хочу принести вибачення минулій Верховній Раді. Я дуже довго і багато і кляв усіма словами, але слід визнати, що минула Верховна Рада порівняння з тим зборищем, це прям просто... Але, слухай, є зборищі, якщо ми говоримо про судову тему, є зборища гірше, тупіше, безсовісніше за Верховну Раду теперішню. Це вчені правники. У нас є ще один такий орган, називається з'їзд вчених, з'їзд учених правників правничих університетів. Тобто університетів, де викладають право. Мінти там теж є, так? Я? Мінти там теж є? Мінти, звісно, мінти. І от вони тиждень тому, перед Днем Незалежності, по своїй квоті, от з'їзд вчених правників, мав обрати нового члена Вищої ради правосуддя, того органу, який має секір башка всім суддям, там, починаючи з Вовку і всім іншим. І у них було 4 кандидати. Один дуже хороший, ти його знаєш, Микола Хавранюк, професор Києво-Могилянки, автор законопроєктів антикорупційних, там, коментарів до кодексів законів. Ідеальна в нього репутація і визнання як вченого, і як людини з позицією, такої все. Обрали не того. м'яко кажучи, обрали такого харківського професора Дмитра Лук'янова. Чим він знаменитий? Він входив у конкурсну комісію, яку сформував президент Зеленський, щоб обрати суддю Конституційного суду на посаду, якої ще не існувала. Пам'ятаєш, що це була історія, коли Зеленський видав укази, що скасовують укази про призначення судді Конституційного суду. Ну, одним словом, більшість юристів в Україні ставили під такий великий сумнів легітимність цих указів і відтак оцю комісію. Однак комісія була створена, і вони там голосували, кого ж обрати суддею Конституційного суду. Так оцей Дмитро Лук'янов голосував за суддю, такий суддя є Сибіга. От він голосував, щоб цей суддя... Чекай, Сибіга? Ні, це не родич того, що в Офісі Президента, ні? Не знаю, не буду говорити, але не він. А я думаю, що родич. Ну, він суддя, значить, цей Сибіга. Та стопудово родич. Так, в нього стільки майна по декларації, його не можна підпускати до Конституційного суду в принципі, цього Сибігу. Але Дмитро Лук'янов за нього голосує. В нього у цього судді купа майна, всякі нерухомість, в нього 3 пари годинників. І приславутий Ролекс. От уявіть, суддя, в якого Ролекс. Ну його, я вже не кажу про те, що де він взяв гроші, ну це таке жлобство, ну куди ти як суддя, куди ти з тим Ролексом підеш? Ти в засідання підеш і отак будеш показувати відвідувачам. І слухай, і от ситуація, я поїхала на той з'їзд вчених, там разом з Автомайданом, ми поїхали в Полтаву, щоб роздали їм інформаційні матеріали про 4 кандидатів, про Хавранюка, Лук'янова і ще там 2, не будемо на них навіть час витрачати. І я побачила свого викладача, делегата цього з'їзду, викладача з університету Шевченка. Я кажу: о, пане Дмитрі, яка вас рада бачити. Я кажу: ну ви ж за Хавранюка будете голосувати. Він щось тик-мик, ну потім були всякі події на цьому з'їзді суддів. Я вже там кричала: будьте ви прокляті. Коротше, не обрали вони Хавранюка, обрали Лук'янова. І я кажу: як ви могли голосувати за Лук'янова? Він же хотів, щоб суддею Конституційного суду став суддя Сибіга, в нього ж Ролекс. Це ж не може бути чесний суддя з Ролексом. Викладач каже: я теж хочу. Мені Кухнюк каже: а може в нього Ролекс підроблений. Ти розумієш, я кажу, і знову ж я їм сказала, щоб ви були прокляті всі, про що говорити? Це, я не пам'ятаю, він професор чи доцент університету Шевченка, каже мені, можливо, це чесний суддя Сибіга, тому що не доведено, може Ролекс у нього підробний. Оце вчені, я їм кажу, ви гірше, всім вченим вони там сидять, а я їм кажу, ви гірше за весільного фотографа, який є депутатом фракції «Слуга народу». Бо «Слуги народу» 3 дні тому обрали нормальних членів Вищої ради правосуддя. Вони проголосували за Романа Маселка, юриста, активіста Автомайдану, теж захисника родин Небесної Сотні. І головна характеристика Романа, що він бореться з цією судовою мафією. Він бореться з Вовком. Ну, ще ж він тільки заступив на посаду. Але якщо з'їзд вчених... А він звичайний член ВРП? Ну, там всі звичайні члени. А скільки там з'явок має бути? 21 має бути. Зараз іде процес оновлення, ну ти розумієш, так? І вчені, от в мене, знаєш, прохання до тих, хто вчиться в університеті Шевченка, от напишіть Дмитру Кухнюку, хто вчився чи зараз вчить, чому він так повівся. Запитайте в нього, він при своєму розумі, як це підробний Ролекс може бути у судді? Це що, він вірить в таке зубожіння суду? Чи що? Чи він просто настільки безсовісний, що може отак от просто сяти в очі, розумієш? Професор. От погано все, не просувається реформа. Коротше, це просто повна срака. Повна срака. Чесно, ну дивіться, друзі, ми вже далеко не перший раз з Наталкою говоримо. Вже купа цих ефірів було, вже скільки роки йдуть, ні. Не змінюється. Змінюються якісь прізвища, якісь органи. Ми в останній бій виходимо за якесь прізвище, потім це прізвище чи там то, і все одно ніхто не змінюється. Чи змінюється? От взагалі, якщо загалом оцінювати, щось взагалі стало краще чи ні? От починаючи там з 15-16 року. Знаєш, я поки бачу один плюс великий, що Роман Маселко в результаті оцих реформ, Один потрапив, один, поки що він доброчесний там один. Ну, Мороз, цей викладач з Харкова, ми про нього мало просто знаємо, який теж став членом Вищої ради правосуддя. І далі побачимо, кого буде з'їзд суддів обирати. Але от ще один орган зараз буде формуватися, Вища кваліфікаційна комісія суддів, от яка перший добір, от перший фільтр на вході. І ти знаєш, от плюс оцього всього двіжа, який от ми робимо вже багато-багато років, проявляється в тому, що сформувалася така ціла плеяда юристів, які стали в таку стійку, що вони оголосили, що вони будуть боротися і далі, і що вони готові все-таки не тільки за барикадою бути і боротися, і критикувати судову систему, і органи судової влади. Вони готові взяти на себе відповідальність і піти у Вищу кваліфкомісію суддів, Вищу раду правосуддя. І от зараз є вже оприлюднений список людей, які захотіли піти у цю Вищу кваліфкомісію суддів. І там багато людей, яких можна вибрати, яким можна довірити оцю важливу і цей перший фільтр на вході, щоб не Портнов, Медведчук і Ківалов, які об'єктивно у нас раніше відбирали суддів. А Ківалов ще якось впливає на суддів? Ну, тільки на тих, я думаю, які мають... От він впливає на деяких суддів Верховного суду і членів Ради суддів. Там є такі молоді, Кравчук одного прізвища, Єгор, по-моєму. Я йому кажу, слухай, ти ж молодший, блін, за мене на 10 чи на 15 років. Ти ж при Савку не жив. Чому ти такий Савок? Чому ти на засіданні Ради суддів голосуєш як кондовий Савок? От хай він мене чути суддя. Він нічого не каже, він мовчить. А що йому сказати? Він мовчить, і він тільки голосує за Трясуна, який відпустив з-під варти підозрюваного у розстрілах, і того, що називає себе любителем астрології. Він за нього голосує, розумієш? Тепер ще попрошу тебе от що. А це суддя Верховного суду. Я зрозумів. Давай от зараз спробуємо проаналізувати загальний момент, тобто дивись. Отже, ну, на жаль, у нас вже півроку широкомасштабне вторгнення, але тим не менше, до цього у Зеленського було 2,5 роки, навіть більше майже президентства. Відповідно, ну, про Петра Олексійовича зрозуміло. Зрозуміло, що він, по суті, хотів очолити сам весь цей двіж. Не вийшло, не встиг, не знаю. Менше з тим. Він теж не встиг ОАСК розформувати. Це важливий момент. Там був вже проєкт указу. Вже на столі лежав. Зеленський теж, типа, хотів показати, що він що там знищив, але так нічого і не знищив. Я до чого веду. В Офісі президента Зеленського є прекрасна людина, в кавичках на прізвище Олег Татаров. Це, до речі, великий дружок Портнова. Людинка, яка якраз курує судову і правоохоронну систему. Правоохоронну більше. Судово Андрій Смірнов, який теж близька людина до Портнова. Прекрасно, ідеально. Я до чого веду. Що взагалі у візії Зеленського? Тобто, по факту, він робить те саме, що робив Петро Олексійович, по факту, так? Тобто, він хоче все якось, типа, для вигляду, що-то там, типа, міняти, але по факту все одно, щоб можна було позвонити кому-то по поводу цього черта. Знаєш, Богдан, ну от при всіх моїх, так би, ну, критиці Зеленського, у мене нема до нього такої ненависті, наприклад, як до Януковича, так, об'єктивно, там, чи до Кучми. Хоча ти Кучму не ненавидиш. Я? Ні, я Кучму, знаєш, за що я терпіти не можу? За те, що, розумієш, от найжахливіше, що от реально ми зараз стоїмо по великому рахунку зараз. От таке враження, що історія зробила коло, і ми зараз знову стоїмо умовно в 93-му році. І як тоді Кучма виходив і казав, скажіть, що строїть, я построю. Нам зараз теж треба прийняти рішення, що строїть. Бо та країна, яку побудував Кучма, вона привела нас 24 лютого 22 року. Ми з тобою знаємо, що ми хочемо. Ми з тобою хочемо ЄС, НАТО, справедливий суд, верховенство права. Розумієш, треба більш конкретно говорити. Так от про Зеленського. Я вважаю, що він до початку свого президентства, а тим більше до початку широкомасштабного вторгнення, мало що знав про Україну. Про українську історію, про українську культуру – це одна сторона. І, по-друге, він мало знає про те, чим жив світ 2000 років від античних часів. Про доброчесність, про ті вимоги, про розділення гілок влади. У нього, у Зеленського, десь рік тому, в 2021 році, навесні, десь була така цікава фраза. У нас хороші суди, просто повертають не туди, не те роблять. Ну, так, знаєш, таке інфантильне уявлення про судову систему, які вони хороші. Якщо вони не те роблять, значить вони не хороші. Ну, він вважає, що їм можна дати правильну вказівку, і тоді суд буде правильно робити. Ні, так не працює. Так не працює. І, знаєш, коли перед виборами він зустрічався заради рекламних роликів з громадськими активістами, якби він продовжив ці зустрічі, і йому би заповнили ті лакуни, які є в нього, ну така освіта в людини, ну таке було оточення, він не знає всього нічого. Слухай, ну він, але якщо би йому пояснити, скільки? Спробувати. Наталка, ну це от тут я з тобою не погоджуюся. 3 роки пройшло. За цей час можна мапу навчити. А він що, з Шабуніним спілкувався ці 3 роки? Справа не в Шабуніні. Я маю на увазі, що ніяких більше немає вже розмов про те, що він щось там не знає, не розуміє. Якщо не знає, не розуміє, значить не хоче знати і розуміти, розумієш? І тут справа навіть не в Шабуніні, можна було з ким завгодно сісти порити. Кстати, Андрій Богдан не міг пояснити, якби хотів. Ну, Андрій Богдан займався тим самим, чим займається зараз Єрмак з Татаровим і Смірновим і так далі. Зеленський це робить свідомо. Ну, ти знаєш, по Богдану і судовій реформі я чула різне, в тому числі багато позитивного, що Андрій Богдан рухав судову реформу. Ага, тобто при Богдані такого не було, так? Ні, не в тому річ, просто хто брав на себе відповідальність проштовхувати закони. Ну, це так, він вмів. Так, тому таке. І уявлення Зеленського про суди неправильне, засадничо неправильне. Що він може зробити як президент? Ну, звісно, ліквідувати ОАСК, звісно, проявити там політичну волю, кстаті, посприяти призначенню чесного директора НАБУ. Оце, знаєш, допомогло би. Новий очільник НАБУ міг би продовжити те, що робив там Ситник, по тому ж ОАСКу, так? І все-таки притягнути суддів до відповідальності. І там одним ОАСком не повинно обмежитися. Взагалі, от він же гарант Конституції. У мене питання до Зеленського. А чому не виконується оцей пункт Конституції, який з'явився в 2016 році, що звільняти треба суддів, у яких декларація їхня про доходи і їхнє майно не відповідає їхнім реальним офіційним доходам. Ну це ж можна робити. Це можна робити. Можна призначити по квоті президента у Вищу раду правосуддя ідеальну людину, ну дуже хорошу людину, а можна призначити кого попало. Розумієш? Тобто поки не видно щирого бажання і головне розуміння, що суд має бути незалежною гілкою влади. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Ну, послухай, Наталка, ну він цього ніколи не зрозуміє по одній простій причині. Тому що Володимир Олександрович Зеленський живе в парадигмі, де він головний. Він за все, як він там любив раніше казати до війни, беру під особистий контроль. Так хай бере те, що під особистим контролем у нього за Конституцією. Він взагалі не уявляє, ну ти говориш якісь правильні речі, але є от конкретна людина, яка вже дуже багато проявлена в конкретних справах, і тим більше зараз, коли він окрилений роллю цього фронтмена українського спротиву, я би сказав, він взагалі тепер не буде сприймати ці речі, в принципі. Ти мене питаєш, чому проблема, я тобі кажу... Проблема в тому, що він це не зрозуміє ніколи в житті. Розумієш, коли була там в Англії славетна революція, описана це дуже добра книжка «Чому нації занепадають», то як після цієї революції самі англійці плекали і закони, і незалежність цього суду, щоб суд однаково ставився до різних груп, впливових груп. Тому що вони розуміли, що якщо суд буде посилювати лише одну групу, і інші групи будуть повставати, і це буде проти суду, проти держави, і це буде послаблювати державу, блін, повернуться стюарти. Це чисто накладається на нашу ситуацію. Якщо Зеленський не сприятиме незалежному становленню незалежного суду, він сіятиме розбрат в Україні. Він послаблюватиме державу, і що тоді? Повернеться Росія. І це буде відповідальність Зеленського. Він прекрасно розуміє, що якщо буде незалежний суд, він стане першою його жертвою. Чому? Тому що величезна кількість уже речей, які робив Володимир Олександрович Зеленський, це прямі порушення закону, за які, якщо дійсно хтось візьметься нормально, без впливу там суду, ще когось, він сяде. Тому що це Петро Олексійович Порошенко, дуже розумний дядя, який прекрасно розумів, що його будуть доганяти. І він класно підрізав всі хвости. І тепер його догнати не можуть ніяк, хоча хочуть. І по ідеї ж є за що, але непонятно як. А Володимир Олександрович, як людина, яка ніхрена не розуміла про державне управління, накосячив так, що він тепер прекрасно розуміє, що якщо буде незалежний суд, він сяде. Розумієш? Богдане. Значить, по Петру Олексійовичу, по всім президентам, я думаю, ну, крім покійного вже, одного Кравчука, є маса питань. Безумовно. Вони, я думаю, всі однакові приблизно перед законом. Ну, у Зеленського поки що є імунітет, розумієш? Я просто, розумієш, я до чого веду. Петро Олексійович, треба віддати йому належне. Знаєш, проти нього відкривали справи, як, знаєш, ДБР відкривало, як ми з тобою жартували, як трусики-неділька, розумієш? І це не значить, що Петро Олексійовича нема за що взяти за статистику, але є, просто він дуже розумний, і в нього хороші юристи, розумієш? Володимир Олександрович діяв постійно і діє як як би так пояснити. Ну, він просто кладе з прибором на закон. Постійно. Якщо він вважає, що от його воля важливіша за закон, розумієш? Я так хочу. А так, от я так хочу, щоб так було. Я ж тобі кажу, от чому я не вірю, що Володимир Олександрович, він уже зараз дійшов до ситуації, коли він розуміє, якщо він далі продовжує судову реформу, це б'є особисто по ньому. Особисто по ньому. Ти знаєш, я от зараз з тобою, мабуть, погоджуся. Я згадала, одна моя викладачка теж в університеті Шевченка подала позов проти Зеленського. Вона була членом Центральної виборчої комісії того короткого складу. І вона подала не в адміністративний суд, вона подала в кримінальний. Кримінальне провадження проти Зеленського відкрито. Саме те, що він вийшов за межі своїх повноважень, що він порушив закони, і це йде кримінальне провадження, не адміністративне. Тому навіть за оцей незаконний розпуск Центральної виборчої комісії. І це дрібничка. Там, якщо сісти розібратися, то там стільки всього. І я не вірю. Саме тому він буде до останнього тримати Олеженьку Татарова. Тому що цей персонаж якраз і потрібен в цій конструкції влади для того, щоб робити так, щоб нічого не було. Щоб мені все було, але мені за це нічого не було. І от ми нарешті в кінці нашої розмови вийшли на тему, чому ніхто не хоче робити судову реформу. Тому що хочеться, щоб мені все було, але мені за це нічого не було. А наші суди і раді цьому прислужувати. Як це змінити? Я, чесно кажучи, вже хрін поймеш як, чесно. Ну, розумієш, треба лупати всю скалу. Ну, іншого виходу немає. І тут ще важливо, я пам'ятаю, коли були вибори після 2014 року, там була низка законів ухвалена, і дали право кожному суду, там, районному, апеляційному, кожному, шляхом таємного голосування обрати нового голову суду. Бо корупція здійснювалася через голів суду. Ну, наприклад, там мер телефонує голові суду і з ним вирішує питання, як мер Полтави, наприклад, так? Що ти думаєш, 90% судів обрали тих самих голів, які були мафією. А Єгор Соболєв, тоді ще громадський активіст, ще до депутатства було, він закликав, каже, у нас 660 судів, має бути 660 майданів. Ми всі маємо вийти до судів і вимагати від судів чесної роботи. Хтось вийшов? Ні. Тому... Люди не розуміють. Тому... Тому я кличу вам Наталку Соколенко, щоб ви просто, друзі, зрозуміли, що іноді навіть уже не в прізвищах конкретних проблема, а в цій системі. І ще раз закликаю вас, друзі, ніхто в цьому світі вам вашу країну не вибере. Ні Вася, ні Петя, ні Свєта, там, будь-хто. Ви, тільки ви сам, поки вам не насрать, маєте за це боротись. Не будете, будете жити в говні. Просто знайте це. І ніяка війна це не змінить, нічого. Поки ви самі, конкретно кожен з вас, не почне розуміти свої права, як за них боротися, і що якщо ви їх не знаєте, то хтось їх дізнається. І вас пойміє. І це факт. Наталка Соколенко, Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось.